А далі поговоримо про ситуацію в Харкові. На зв'язку з нами Ігор Терехов, харківський міський голова. Пане Ігорі, вітаю вас. Вітаю вас. Пане Ігорі, наскільки я розумію, в Харкові вже третій день без прильотів. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація в місті станом на зараз? Чи все так само спокійно? Ну, насправді більш-менш спокійно, але вибухи лунають близько до Харкова. І буває таке відчуття, що вони прилітають до Харкова, але насправді декілька днів вже, на щастя, Харків без обстрілами, але лунають повітряні тривоги і повинні ми бути дуже-дуже обережними, бо в будь-яку мить можуть прилетіти і можуть статися вибухи. У Харкові постійно ліквідовують наслідки обстрілів. Десь це ремонт вікон, дахів, десь значно більший масштаб руйнувань. От днями міська влада ухвалила рішення про відновлення двох багатоповерхівок в Основ'янському районі. Скільки ще от таких будинків у місті, які потребують такого відновлення? І як визначається пріоритетність у відновленні цих будинків? Насправді це дуже велике питання, бо таких руйнацій, які є у житловому фонді міста Харкова, немає жодного міста України. Ми маємо 4,5 тисячі житлових будинків, які в той чи іншій ступені розтрощені завдяки російській агресії. Тому дуже багато роботи і, звісно, за кошти міського бюджету це неможливо зробити. Так, я нагадую вам, що в 2022 році, незважаючи на такі активні бойові дії, ми відновили 200 будинків. У минулому році нам вдалося відбудувати 57 будинків, але вони мали дуже-дуже серйозне пошкодження. І сьогодні у нас в плані приблизно 100 будинків. І то, о чому ви казали, це теж потрібно робити. І хочу сказати, що кожного тижня, на жаль, прибавляються будинки, які потрібно відбудовувати. І от тиждень тому був дуже такий жахливий прильот, коли загинули люди, коли розтрощений один з центральних будинків міста Харкова. І дійсно нам потрібно все це зробити до зими, для того, щоб люди могли в нормальних умовах перезимувати. А як щодо захисту? От ви постійно звертаєтеся до світової спільноти із закликами допомогти захистити Харків від цих російських ударів. От нещодавно, зокрема, написали листа Генсеку ООН, генеральному директору ЮНЕСКО. А чи є відгук на ваші заклики? От що, на вашу думку, може зробити світова спільнота? Які важелі впливу у них є? Знаєте, я хочу сказати, що я роблю і буду робити все залежне від мене для того, щоб захистити наше місто, місто Харків. Дійсно, я написав відповідні листа, і ми, знаєте, рухаємося у правильному напрямку. Ми стучимось во всі двері для того, щоб нам відкрили їх, для того, щоб світова спільнота не забувала, не була інертна до того, що трапляється в Україні, до того, що коїться у нашому місті, що йдуть постійні обстріли, що є жертви серед мирного населення, дітей, жінок. Крім цього, такі жахливі руйнації, які коїть російські агресори. Тому ми потребуємо сьогодні захисту. Ми потребуємо сьогодні найсучаснішого системи протиповітряної оборони. Ми потребуємо сьогодні закриття небом над Харковом. Тоді у нас буде життя, і тоді люди зможуть нормально жити. Бо сьогодні такі обставини, коли кожного часу може бути прильот, кожного часу можуть бути руйнації, жертва. Це жахливо. І люди не можуть, знаєте, перебувати весь час в такому напруженому стані. Тому ми потребуємо на сучаснішого ППО, будемо стукатись в всі двіри для того, щоб нам дали можливість жити нормально. Розкажіть, будь ласка, як просувається підготовка до опалювального сезону? От яким може бути рішення цієї проблеми? Чи можна її вирішити в такому великому місті, як Харків, наприклад, за рахунок розподіленої генерації, чи мобільних котелень, чи, можливо, є якісь іще варіанти? Ну, звісно, ви розумієте, що
ворог розтрощив всю генерацію, яка була у місті Харкові, розтрощив нам всі ТЕЦи, всі трансформаторні підстанції. Сьогодні наше місто, місто Харків, не має власної генерації. Але ми працюємо над цим, щоб з'явилась у нас власна генерація. Так, це, будемо казати, децентралізація системи опалення, системи енергозабезпечення. Ми працюємо над цим, йдуть дуже важкі, але дуже корисні і результативні, головне, перемовини з нашими міжнародними партнерами і з нашими партнерами, які оказують нам і матеріальну допомогу, і фінансову допомогу. І ми йдемо, ми рухаємося крок за кроком для того, щоб зробити у Харкові децентралізовану систему енергопостачання і теплопостачання. І це дасть нам можливість перезимувати. Так, звісно, все це дуже важкі кроки, але ніхто досі не робив таких кроків. І цей план дій, який є, він виконується. І я маю надію, що ми зробимо все і підготуємось до опалювального сезону і перезимовуємо. Що внесок саме міжнародних наших партнерів, він є в цьому плані одним із основних, так? Так і є. Так і є. Ми маємо дуже велику підтримку серед наших міжнародних партнерів. Сьогодні наше місто, місто Харків, він на устах у всього світу. І ми користуємося цим і ведемо перемовини, і підтримують нас. І я ще раз підкреслюю, що я маю надію, що ми все зробимо до опалювального сезону і пройдемо стало опалювальний сезон так, як ми проходили всі ці роки. Добре, про опалювальний сезон поговорили. А як щодо підготовки до нового навчального року? От ви повідомляли, що до 1 вересня ще відкриються підземні школи у Харкові. Розкажіть, наскільки це збільшить кількість учнів, які зможуть нарешті навчатися офлайн? І взагалі, скільки таких шкіл потрібно, щоб всі харківські школярі зрештою колись мали таку можливість навчатися офлайн? Знаєте, хочу вам сказати, що сьогодні будуємо ці підземні школи, підземне простори, негарного життя. Якщо з'явиться сучасне ППО, яке закриє небо над Харковом, то не буде такої необхідності будувати і підземні школи, і підземні простори. Але поки що ми повинні це робити для того, щоб наші діти мали можливість навчання. Ми розраховуємо на те, що до 1 вересня у нас з'явиться ще декілька підземних школ і підземних просторів, де зможуть в безпечних умовах навчатися наші діти. Ми розраховуємо на те, що якщо взяти, що сьогодні у Харкові перебуває приблизно 50 тисяч дітей шкільного возрасту, то 12% від них будуть мати таку можливість навчатись в системі офлайн. І будемо працювати далі для того, щоб з'явилася така можливість у всіх дітей міста Харкова. Пане Ігорю, скажіть, а інші регіони, вони звертаються до вас за досвідом от, із будівництва таких шкіл? Адже Харків, можна сказати, піонер у цьому плані. Ну так і є. Я хочу сказати, ми маємо унікальну документацію, яка пройшла всі експертні висновки. Ми хоче ділимось з тими містами, які приїжджають, представниками тих міст. Було з Запоріжжя, брали у нас проектно-кошторисну документацію, тому немає жодного питання. Якщо є така необхідність, ми будемо охоче ділитися зі всіма містами, в яких є така потреба будувати підземну школу. Ну, ще маємо хвилинку часу. Хотів спитати у вас ще про харківський бізнес, який отримав у квітні пільги від міськради щодо сплати податків за землю і нерухомість. Термін дії цих пільг мав спливати сьогодні. Там передбачалась можливість їх продовження на 3 місяці ще. Чи продовжено їх? Ну, хочу вам сказати, що дійсно ми будемо продовжувати ці пільги. У нас є певні домовленості з урядом. Я, до речі, дуже вдячний нашому президенту Володимиру Зеленському, який, перебуваючи у Харкові, дав доручення прем'єр-міністру. На виконання цього доручення ми організували таку спільну роботу для того, щоб наші підприємці мали пільги і мали
обігові кошти для того, щоб вести бізнес в таких, знаєте, серйозних, важких, я б сказав, умовах, які сьогодні, на жаль, є у Харкові. Тому будемо пролонгувати, є певна домовленість для того, щоб бізнес, звісно, мав певні обігові кошти для того, щоб він не залишав Харків, бо це створення робочих місць, це заробітна платня людям. І це життя, насправді, це життя нашого міста. Пане Ігоре, дуже вам дякую за відповіді на наші запитання. Нагадаю глядачам, це був Ігор Терехов, харківський міський голова.